На сцені останній прогон. За лаштунками артисти наводять красу та вже чекають на вихід. Ми підготували новий репертуар, також будуть нові пісні вокальної групи, а також сьогодні буде хвилина мовчання та шанування народної артистки Ніни Матвієнко. Щоб відволікти людей від нашого повсякденного життя, від війни, щоб люди трошки розважились. Відчули гарний настрій. Зачекались на свято і глядачі. Такі драйвові вони, мені дуже подобається. По-перше, по-друге, це такі колектив, який дуже цікавий народні танці. Оцим подобається. Костюми гарні. Ансамбль «Славутич» починає. Запальні танці. Оксамитові голоси. Українська сила та дівоча витонченість. Славутич на сцені вже 52 роки. І весь цей час артисти балету, хори, музики несуть українське в люди. Козацькому роду нема переводу. З таким концертом цього разу на сцену вийшов Славутич. Назва символічна. Всі присутні в залі і на сцені так і думають, що козацькому роду нема переводу. Чим будемо здивовувати нашого глядача? Своїм мистецтвом будемо здивовувати. У нас є сьогодні нові пісні, ми будемо представляти глядачу нашому. Нові танці, буде «Чорноморечка» танець. Танець шаблями, козацький похідний марш, ліричні та сатиричні пісні. Куди ж без циганських танців? Та пісень. Славутич свій концерт присвятив козацтву та українським захисникам. Переживаємо за них, як вони там на передовій. І тому сьогодні ми хочемо і вшанувати пам'ять тих, хто пішов від нас, і для тих, хто сьогодні на передовій. Шану віддали й народній артистці України Ніні Матвієнко, з якою колектив виходив на одну сцену півроку тому. Ансамбль «Славутич» дивував і гопаком, та трюками. Глядачів переповнюють емоції. Ой, як співали, так гарно, такі костюми вище, а музики які гарні в таких теж костюмах вище, супер. Славутич – це моя любов, моє кохання, моє коріння, і це все, що пов'язано з життям і з творчістю, і з тим, що нам дає наснагу жити. Ольговичко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».